Вітаю, мене звати Дмитро. Вітаю, мене звати Вадим. Ми приїхали до Канади у кінці 2018 року, у грудні. Це не було через Job Offer, це було за звичайною провінціальною програмою. Я отримав сертифікат, я був основний аплікант, я отримав сертифікат завдяки виїзній сесії до Києва, яка робила провінція Нью-Брансвік, і потім ми приїхали сюди. Ми приїхали до Канади улітку 2018 року, отримавши номінацію від провінції Нью-Брансвік. На той момент моя професія і моя спеціальність були у списку затребуваних у цій провінції. І так ми опинились тут. Зараз я працюю бізнес-аналітиком у IT-департаменті сервісу Нью-Брансвік. Для тих, хто не знає, що таке сервіс Нью-Брансвік, це служба, підпорядкована уряду нашої провінції Нью-Брансвік, яка забезпечує дуже широкий спектр послуг для населення, в тому числі, де я працюю зараз, це забезпечення IT-інфраструктури у healthcare нашої провінції, тобто у медичній сфері. Тут я займаюся розробкою програмного забезпечення, працюю у сфері веб-програмування. Останні 7 чи навіть 8 років до приїзду до Канади я теж працював бізнес-аналітиком у великому українському холдингу, до якого входить мережа рітейл магазинів електроніки та декілька дещо інших бізнесів, теж у IT-департаменті, теж бізнес-аналітиком. В Україні я вчився в Хмельницькому політехнічному коледжі, потім довчався в Хмельницькому національному університеті. В Україні я працював програмістом з 2002 року. 3 роки розробляв звичайні клієнт-серверні додатки під Windows. З 2005 року займаюся веб-програмуванням. І деякий проміжок часу також розробляв додатки для мобільних платформ. Взагалі, ще будучи в Україні і не маючи номінації від провінції, я спробував подаватись своїми силами, знайти варіант виходу на кампанію, отримати робочу візу. Але, чесно кажучи, з тисячі надісланих резюме надійшло 20 відповідей, у яких сказано, що вибачте, ми не працюємо з робітниками з-за кордону. Тобто фірми цікавлять люди, які вже знаходяться тут. Або, як виключення, вони цілеспрямовано шукають когось за кордон. Але мені з Канадою так не щастило. Я приїхав в Монктон, маючи віддалену роботу. Тому я не дуже поспішав ходити на інтерв'ю. Але через 2-3 тижні задумався над цим питанням, так як сім'ї потрібна була страховка, також мали плани взяти іпотеку, і потрібна була офіційна робота тут. Пройшовши пару інтерв'ю, отримав запрошення від моєї поточної фірми. Тож, чи важко чи ні знайти роботу в IT у Монктоні? Я вважаю, що це треба поділити, може, на два питання. Чи взагалі важко знайти роботу у IT у Монктоні, чи важко знайти якусь специфічну посаду у IT у Монктоні. Наприклад, для мене, як бізнес-аналітика, так, це було не дуже легко знайти мою посаду як бізнес-аналітик чи системний аналітик тут у Монктоні. Якщо ти розробник, девелопер, якщо ти QA, тобто тестувальник, або якщо ти, я навіть не знаю, дуже багато IT-спеціальностей існує, у нас є багато компаній у Монктоні, де можна знайти цю роботу, для мене це було не дуже легко. Але я знайшов його тут. Якщо б я, наприклад, вчора приїхав би до Нью-Брансвіка і вибирав би, де залишатися, де шукати роботу, я би також вибрав Монктон. Можливо, Сент-Джон займає дуже
сильно другу позицію після Монктона для мене в плані пошуку роботи по спеціальності чи в IT взагалі. Але мені Монктон влаштовує гораздо більше, ніж Сент-Джон, тож і з роботи тут не дуже погано. Якщо зараз я би їхав в Нью-Брансвік, я думаю, мій вибір залишився би незмінним. Тому що на час переїзду у 2018 році ми обирали між Фредеріктоном та Монктоном, але перемогла близькість до моря, і ми обрали Монктон. Я працюю у компанії Aspen Group, її головний офіс знаходиться в Нью-Йорку. Тут у Монктоні відділ розробки. Основний бізнес компанії – це онлайн-освіта. Вони володіють двома онлайн-університетами – Aspen University та United States University. Моя робота пов'язана зі створенням нового коду та підтримки вже існуючого. Тут, у Канаді, трохи забігу уперед, я роблю дуже суттєво інші речі, як бізнес-аналітик, ніж ти, що я робив в Україні. На моїй посаді я деколи пишу невеличкі технічні завдання для розробників, які є у нас у департаменті, але більша частина часу займає така робота, може хто робить у IT, це буде більше понятно, power user. Тобто ж, я надаю повноваження у системах, у різних системах, які використовуються в госпіталях у нас в провінції. Я роблю high-end, тобто ж дуже високорівневі налаштування у системі, наприклад, створити нову процедуру для лабораторії чи щось таке. Але це не щось дуже складне, це більше, ніж як support третього левела. Тобто це не дуже бізнес-аналіз, тобто бізнес-аналіз там, мабі, відсотків 10, не більше. Але взагалі це тут називається бізнес-аналіз. Якщо говорити про найбільші або про найцікавіші компанії, роботодавці у сфері IT у Монктон, у Greater Moncton Area, то я би визначив такі, як CGI. Це продуктова компанія дуже велика, яка має великий штат як розробників, так і тестувальників, девопсів, бізнес-аналітиків, системних аналітиків. Потім я б, мабуть, сказав би про IGT. Це теж велика продуктова компанія, яка займається розробкою продуктів для так званого грального бізнесу, в якої теж дуже великий штат розробників і інших хлопців. І якщо казати про IT взагалі, не тільки про продуктові компанії, а, наприклад, як я працював в Україні у великому холдингу, тут теж є робота для багатьох хлопців з IT. For example, наприклад, та ж сама Blue Cross, наприклад, те ж саме Bulletproof, наприклад, ті ж саме Irving тут має свій IT-департамент, дуже немаленький, в якому є як розробники, так і тестувальники, і аналітики цифрового заводу. Окрім моєї компанії, на слуху в Монктоні знаходяться такі великі, як CGI, IGT та Blue Cross. CGI, наприклад, займається великими проектами. Також в них є клієнти з банківських структур. IGT – це в основному ігровий бізнес, лотереї. Blue Cross – страхування. Моя кар'єра в Монктоні, власне, складалась на одній компанії, на яку я працюю досі. Прийшовши тут у Монктоні друге інтерв'ю, я влаштувався на роботу веб-девелопером. Пропрацювавши майже 3 роки там, я отримав підвищення до сіньор-девелопера на початку цього року. І ось сьогодні друге підвищення до Technical Lead. Коли ми тільки приїхали до Канади, я не мав ілюзії щодо того, що я знайду роботу по цій спеціальності майже на інший день після прильоту. Тобто я почав шукати так звану survival job, роботу для виживання, для того, щоб платити базові рахунки, щоб не витрачати кошти, які з собою привіз. Паралельно з цим почав шукати роботу по своїй спеціальності, відправляв резюме. І десь через півроку я
мав відповідь від Селесню Брансвік. Це в мене вразило, тому що я вважав, що людина, яка не спілкується з двома нашими мовами, які українці є державними, це англійська та французька, а я спілкуюся тільки англійською, не можу попасти на державну службу, але мене позвали на співбесіду, і я прийшов першу, другу, і в кінці цього мене запросили на цю позицію. І це була позиція бізнес-аналітика, тобто я вважав, що я знайшов виключно своє місце. Якщо казати про бенефіти, чи так званий соціальний пакет, які більш відомі в Україні. Я вважаю, не можна сказати, що тут є щось, чого нема в Україні. Все майже таке, але якщо ти в Україні працював на якусь компанію не велику, ні так звану галеру, ні щось дуже великий холдинг, ти не мав навіть цих базових бенефітів, як то страхування життя, додаткове медичне страхування, чи якісь, я не знаю, пенсійні доповнення до твого постійного рахунку, тому що в Україні це не дуже, люди не дуже цим пілкуються, а тут це як must-have, тобі ж люба велика компанія, любий великий роботодавець надає тобі ці бенефіти. Але це саме можна знайти в Україні, але в менших кількостях. Ну, мені важко порівнювати роботу тут і роботу в Україні, тому що в Україні я майже все життя працював ФОПом, маючи поряд себе двох таких самих ФОПів, які працювали віддалено на закордонній компанії. Тобто тут я вже попав в велику компанію, яка надає бенефіти своїм працівникам. Наприклад, фірма проплачує страховку на співробітника, на членів сім'ї. Покриваються там масажі, мануальний терапевт, ще деякі спеціалісти, зуби, там $2000 на рік на кожного члена сім'ї та ліки, які виписані по рецепту. Також фірма надає можливість відкладати у РРСП, це приватні пенсійні накопичення. Ну, якщо людина відкладає добровільно від 1 до 5% зі своєї зарплати, фірма додає 100% цієї суми. Різниця між податками – це дуже цікаве питання, так як фізична особа-підприємець в Україні сплачує 5% від доходу. Тут в Канаді працевлаштування на компанію із зарплати сплачується податок 26-30%. В залежності, ну, чим більше людина заробляє на рік, тим вище податок вираховується. Кажучи про податки, якщо казати про чисто голі цифри, так, тут податків більше, ніж в Україні. Але, як я вважаю, багато хто знає, в Україні в IT-сфері існує два типи роботи і, звісно, два типи оподаткування. Перше, це ти працюєш у штаті, ти працюєш у штаті якоїсь компанії, і за тебе податки твої платять роботодавець. Тут, як то кажуть, палка в двох кінцях, чи в тебе дуже маленька офіційна зарплата, а решту отримуєш у конверті, чи в тебе дуже велика зарплата, тому що ти працюєш на якийсь великий філіал, як то Microsoft, Dell, чи щось на кшталт цього. Або третій варіант, ти оформлюєш на себе так званого ФОПа і йдеш працювати майже в будь-яку велику так звану галеру, тобі ж компанію, яка займається аутсорсингом для багатьох північноамериканських компаній, європейських компаній. І, звісно, там вже податки – це твоя забота, твоє турбування. Ти сам повинен вибирати схему оподаткування, як це вести. Можливо, ти будеш наймати собі бухгалтера чи щось таке. Якщо ми кажемо про Канаду, то тут теж є два варіанти працевлаштування. Ти можеш працювати як self-employed, тобі ж сам на себе, або це тут ще називається контрактор. Ти, звісно, будеш отримувати гораздо більші
кошти за час чи за якийсь термін, але знову усі податки будуть на твоїх плечах. Тобто ти повинен винаймати якогось опять бухгалтера чи сам розраховувати свої податки, або майже більша частина людей, як працюють тут, в IT, не тільки в IT, податки за тебе платить твоя компанія, в якій ти працюєш. Якщо казати, наприклад, про мій случай, про мій випадок, якщо хтось не знає, у Канаді прогресивна система на оподаткування, чим більше ти заробляєш, тим більше з іншої частини твоїх доходів буде зніматися податок. Я от зараз питаюся, за прошлий рік, якщо казати тільки про податок на доходи, так званий income tax, з усією кучою коштів, що я заробив, це було 1/6. Але це може показатися дуже маленьким податком. Якщо ми кажемо про всі відрахування з твоєї зарплати, це пенсійне відрахування, додаткове пенсійне відрахування, страховка, додаткова страховка, я не знаю, страховка по long-term disability, не пам'ятаю, як це сказати українською, але тоді це виходить приблизно 35-36% від кожного твого пейчеку. І якщо це зложити, то це все можна назвати у лапках податками. Тоді це 35%. Але якщо ми кажемо тільки про income tax, то за рік в мене це було 1/6. Кажучи про різницю підходу до роботи тут і в Україні, знову ж таки, мені важко порівнювати, так як я не працював в великій компанії. Але дивлячись на роботу тут, можу сказати, що, наприклад, у нас на фірмі особа ніхто не заставляє працювати, але менеджери наглядають. І якщо після попередження людина не виправляється, то її просто можуть тихенько звільнити. Я вважаю, що є дуже, може, дуже великі, але вагома різниця між тим у підході до роботи як в Україні, так і в Канаді, особливо між відносинами між керівництвом та підлеглими. Якщо в Україні ти функціональна одиниця, яка повинна виконувати X об'єм роботи за Y часу, і взагалі мало кого піклує про те, що з тобою, як ти це почуваєш. Є дедлайн і все, нікого нічого не інтересує. Тут теж є дедлайни, але тут є таке поняття, наприклад, мій робочий день закінчиться у 4 вечора. Якщо у 4.01 до мене підійде, я не можу цього уявити, але, наприклад, підійде мій керівник, скаже: ти знаєш, Дмитро, ще є от невеличка таска, десь на півгодини. Ти мог би зробити сьогодні? Нам треба. Ну, я можу спокійно, ну, не то, що післати його, але сказати: sorry about that, я хочу піти додому, до жінки, до сім'ї. І це, я намагаюся привести приклад того, що тут ніколи не будуть тебе працювати, робити більше, чим потрібно. Так, є якісь виключні ситуації, є форс-мажори, але вони настільки рідкі тут, навіть у healthcare, де це може, як, наприклад, COVID. З COVID пов'язане дуже багато тасок у нас в департаменті зараз, але навіть з COVID це намагаються зробити за час, за два, тебе ознайомити з тим, що, можливо, буде потрібно десь щось залишитись, чи підключитися з дому, чи щось ще. І якщо резюмувати усе це, ні, тут немає того пресингу, який я відчував, наприклад, у декількох, ну, не тільки в однієї, у декількох компаніях, де я працював в Україні. Тут ти йдеш на роботу більш розслаблено. Ти відчуваєш те, що тебе ніхто не буде, як то кажуть, цькувати за те, що ти не перевиконав свій план на день у 2 рази, а тільки в 1.5. Тож, якось так. Якщо айтішнику, програмісту їхати в Канаду суто для того, щоб заробити гроші, я думаю, їхати сюди взагалі не варто. Тому що в Києві, в Дніпрі, у Львові зарплати для IT і для програмістів порівняні або подекуди можуть бути навіть вищими.
Ну, як вже казав я спочатку, я до прильоту у Канаду працював теж бізнес-аналітиком на протязі 7-8 років. І там мої базові, мої основні обов'язки були це написання технічних завдань, тобто спілкування з клієнтом, спілкування з замовником, розуміння того, що він хоче від IT, так скажемо, чи то буде допрацювання, чи то буде новий продукт, чи то буде щось взагалі неважливо. Потім я перекладав, називаємо це перекладом на мову IT. Я писав технічне завдання для розробників, технічне завдання для тестувальників, передавав все в розробку відповідний підрозділ, і потім ще деякий час курував цей процес. То, що я роблю зараз, це в моєму понятті, це не є бізнес-аналіз. Це є бізнес-аналіз, я не знаю, можливо, на 10% від того, що я звик робити. І можливо, це основна причина, чому я, можливо, буду шукати щось, що буде відповідати названню бізнес-аналітик. Тобто писати, розробляти, створити щось нове. Тому що на позиції зараз бізнес-аналітики я фактично щось нового не створюю взагалі. Я спілкувався з колегами, я спілкувався з деякими, хто теж працює як бізнес-аналітик у нас у провінції, навіть не в Канаді взагалі, а у нас в провінції. Тут є теж люди, які працюють як бізнес-аналітик, і вони пишуть технічні завдання. Тобто вони працюють майже у тих умовах, як працював в Україні. Можливо, це специфіка роботи на державу. Можливо, я не знаю, можливо, це специфіка роботи бізнес-аналітиком у сфері healthcare. Я ще так глибоко не вивчав, але мені здається, що ті функціональні обов'язки, які я хочу бачити як бізнес-аналітик, я можу знайти у другій компанії або у іншому підрозділі у себе, тобто це не є проблема. Я можу тільки порадити приїжджати, якщо ви вирішили їхати в Канаду, то приїжджати раніше, щоб у вас був час облаштуватись, підтягнути мову, спробувати одну, дві, три роботи, якщо вас не влаштовує. Я так розумію, що за пораду ми маємо не тільки для хлопців чи дівчат, які працюють у IT, а взагалі. Перша порада, якщо ви вирішили для себе, у принципі, іммігрантувати, мова та ще раз мова. Якщо у вас буде добра англійська чи французька, як то для Квебеку чи для нашої провінції, у вас не буде ніяких проблем, або вони будуть настільки мізерні у плані працевлаштування та адаптації тут у Канаді. Мова – це must-have, це номер один, і два, і три. А от після цього вже йде навики, кваліфікація, кошти, які від собою сюди привозити, чи щось інше. І вчиться посміхатися людям. Але особливо для тих людей, які працюють в IT в Україні, а ще особливіше для розробників. Як я пам'ятаю, коли ще був в Україні, та зараз, коли спілкуюся зі своїми колегами, розробники в Україні заробляють дуже добрі гроші. Дуже добрі гроші. Я не кажу як депутат, але дуже добрі. Тут ви не будете настільки сильно відрізнятися по рівню заробітку від інших спеціалістів. Наприклад, якщо тут карпентер, тобто столяр, працює, він професіонал, він може навіть інколи заробляти більше, ніж, наприклад, сіньор-девелопер. Це дуже залежить від компанії, звісно, від однієї, другої. Але, наприклад, я приведу приклад зі своєю роботою із доходом в Україні та десь тут, у Канаді. Наприклад, зараз я отримую, як так кажучи, на руки після податку майже ту ж саму суму, яку я отримував в Україні, але у конверті. І так, в Канаді життя трошки дорожче, а особливо дорожче винаймати житло, платити страховку за автівку чи щось таке. Але вся та часть, яка відраховується від моєї зарплати і йде на покриття моєго пенсійного забезпечення, мого здоров'я, мого всього, в Україні я мав це купувати за свої гроші, тобто брати з цієї суми, яка майже така, як тут. Але, наприклад, я з тим доходом, з тим заробітком, який я маю зараз, та якщо додати ще мою дружину і заробіток, нам на двох хватає взагалі, ну не то, що там на все, ну ми не бідкуємося, в нас все, що потрібно для життя є,
І не треба цього лякатися. Але якщо для когось важливо заробіток на даний час у першу чергу, ну, треба, мабуть, навіть подумати трошки. Тому що заробити більше, ніж в Україні, будучи розробником, наприклад, розробником, ви в Канаді не заробите. Якщо ми подивимося на ринок IT у Монтоні, а саме по професії веб-девелопер, то якщо ми зайдемо на будь-який великий сайт по пошуку вакансій, на LinkedIn, Workopolis, Indeed, і вб'ємо веб-девелопер, він одразу видасть приблизно 15 відкритих вакансій тільки по місту Монтон. По моїй спеціалізації ми можемо поділити цю суму на 20, де є 7-8 вакансій. Якщо ми масштабуємо це число на нашу провінцію Нью-Брансвік, то можемо помножити цю цифру на 3. Але дуже часто компанії викладають одну вакансію, а насправді їм потрібно 3-4 спеціаліста. І якщо доповнити про поради, коли ви їдете в Канаду, наприклад, до нашої провінції, у розрізі, якщо ви працюєте в IT, я б сказав, що Монктон та Сен-Джон – це ті два міста, в яких є багато IT-роботи. У Фредеріктон вона теж є, але якщо ви бажаєте працювати на державу, то, мабуть, вам туди. Тому що у Фредеріктоні дуже багато публікується вакансій від нашого гаверменту, в тому числі у IT-секторі. Але якщо це загальний IT, так, Монктон і Сен-Джон. І там є багато пропозицій, і там є офіси різних компаній. Наприклад, Xerox, я знаю, наскільки я пам'ятаю, є у Сен-Джоні представництво. У нас є представництво того ж самого CGI та IGT, BlueCross і такі інші. Тобто ці два місця.